Добрий день, давайте будемо вже починати. Вмикаємо всі камери. Будь ласка, щоб всіх я бачила. Де Максим до нас приєднався, Косигін. Добрий день, Максик. Як справи, Максим? Добре. Все добре, ну це чудово, це саме головне. Все, у нас сьогодні останній урок, це українська мова. Ми продовжуємо працювати, не будемо гаяти часу, повинні швиденько закінчити, щоб ми сьогодні на уроці продовжуємо тему вдосконалювати текст, ми будемо навчатися, перевіряти, вдосконалювати текст, пригадуйте, на минулому уроці. Перше, я говорила, що перевірю ваше домашнє завдання, вам потрібно було що зробити, хто мені нагадає? Що треба було зробити? Вам було дано текст про оленя, правильно? Вам потрібно було його що вдосконалити? Про косулю, якщо не помиляюсь, вибачте. Вам потрібно було його вдосконалити. Що саме зробити? Ті слова, які найчастіше повторювались, потрібно було їх замінити. Будь ласка, давай, Злата, читай свій змінений текст, який ти записала в зошиток. Косуля – невеликий олень із... тонкими, довгими ногами. Вони часто трапляються в наших лісах. У них великі очі і довгі гострі вушка. Самці носять на голові, а в самець ріжок немає. Вони вміють видавати різні звуки. Писк, шипіння, горчання, верещання. Так, у когось, може, інші якісь зміни є в тексті? Так. Так, ну давай, Єгор, читай свій текст. Косуля невеликий олень із тонкими довгими ногами. Часто трапляються в наших лісах. В них великі очі і довгі гострі вушка. Носять на голові ноги, а в самі ріжок немає. Вони вміють видавати різні звуки. Писк, свист, шипіння, гарчання, верещання. Так, добре, дякую. Тобто ми з вами ті всі повторювальні слова, там косуля найчастіше повторювались, ми їх що? Ми їх замінили. Добре, сьогодні ми будемо продовжувати вдосконалювати наш текст, ми не будемо з вами гаяти часу, тому, будь ласка, крокуємо з вами далі. Подивіться, будь ласка, нам потрібно зараз з вами зібрати слово. Як саме ми будемо його збирати? Давайте спочатку назвемо кожен предмет, який ми бачимо з вами. Тарілка, дерево, рюкзак, сонечко, синичка. Ну це не синичка, це у нас така як птичка, так, птичка хай буде. Ну добре.
Але нам потрібно зараз з вами, подивіться, тарілка. Нам потрібно підібрати першу букву. Яка перша буква у слові тарілка? У слові дерево яка друга буква? Е. У слові рюкзак яка третя буква? К. У слові сонечко перша буква? І ще раз. С. Ну і текст. Тичка. Ну, наприклад, ну, тичка така, боже, я забула, як тичка називається, ну, ну, в общем, яке слово, ну, допоможіть, Яні Сергіївні? Текст. Текст. Отже, треба пригадати, як ця пташечка називається, щоб першою буковкою була у нас яка буковка? Буковка Т. Давайте пригадаємо з вами, що таке текст? Текст – це слова, які зв'язані між собою. Ні, це не слова. Це речення. Це речення, які зв'язані між собою за змістом. Речення, які зв'язані між собою за змістом. Добре, будь ласка, дайте відповіді на такі запитання. З чого складається текст? Значно основної частини і кінцівки. Так, будь ласка, що можна дібрати до кожного тексту? Заголовок. Заголовок. З яких частин складається текст? Ну, по-перше, текст складається з речень, правильно? Якщо правильніше речень говорити. А з чого складається, з яких частин? Це зачин, основна частина і кінцівка. І які слова можуть прикрашати текст? Ті слова, які не повторюються в тексті, так? Ті слова, в яких немає повторення. Добре, відкриваємо наш зошиток, записуємо 25 травня, класна робота, пригадуємо написання великої і маленької літери П, будь ласка, і читаємо, яке слово у нас з вами вийшло. Пікнік. Пікнік. Записуємо. Красиво пишу. Згадала назву пташечки, трясогубка, господи, єлі згадала. Все, добре, будь ласка, отже, пікнік, робимо звукобуквений аналіз, Злата, свистун. Давай, Злата. Пі. М'який. Приголосний м'який, так. М'який. І голосний. К приголосний твердий. Так. Ні. Голосний. Ні, який? Ні. Ой. Приголосний м'який. І голосний. К приголосний. Приголосний. Так, Златуня, скільки букв, скільки звуків, скільки складів? Шість букв. Так. Сім звуків. Чого сім? Ой.
Шість звуків. І скільки складів? Два. Два склади. Записали, будь ласка, звукобуквенний аналіз до цього слова. Пікні. Отут мам. А чого опять мягка? А там дуги тоді. Є, так? Ні. Пишемо, чекаю. Так. Все. Угу. Все. Крокуємо з вами далі, записуємо, будь ласка, в своїх зошитках. Вправа, будь ласка, 27, але перш ніж ми будемо з вами виконувати цю вправу, будь ласка, що таке редагувати? Ми з вами на минулому уроці редагували текст, тобто удосконалювали його, із метою уникнення повторення слів, правильно? Сьогодні ми будемо редагувати текст вправа 27 про бурого ведмедя. Будь ласка, прочитає нам текстик Тімченко Давид про бурого ведмедя. Бурий ведмідь зважив господа карпатських сил. Ведмедя навіть зображено на гербі та Карпатської області. На вигляд предмет видається незграбним. Ведмеді дуже швидко бігають і швидко лазять по деревах, чіпляючись за стовбури своїми могутніми кігтями. Своїми могутніми, чіпляються за стовбури своїми могутніми кігтями. Скажіть, будь ласка, от ми прослухали з вами текстик про бурого ведмедя. Який найчастіший іменник ми тут в кожному реченні чуємо? Ведмедя. Ведмедя, ведмідь. Нам тепер треба зараз замінити в кожному реченні, де є це слово, іншим. Наприклад, бурий ведмідь – справжній господар Карпатських гір. Давайте замінимо слово ведмедя. Ведмедя навіть зображено на гербі Закарпатської області. Його, правильно, його. На вигляд, як ми по-іншому можемо сказати на ведмедя? Тварина. На вигляд тварина виглядає незграбним. Про те це не так. Можна ведмеді залишити. Ведмеді дуже швидко бігають і спритно лазять по деревах, чіпляються за стовбури своїми могутніми кігтями. Ведмеді – це більшість їх, так? Отже, ще раз, ми з вами слово ведмедя замінили на його. На вигляд ведмідь або тварина, або звір ми можемо з вами... Повітря тривога. Мені ще не прийшло повідомлення, Кароліна. Мені прийшло повідомлення, повітряна тривога. Кароліна, у мене не прийшло повідомлення. Як прийде мені повідомлення, одразу перейдемо в укриття. Отже, ми з вами що зробили? Ми тільки що з вами удосконалили текст, прибравши повторення ведмедя і ведмідь, замінивши його іншими словами для того, щоб текст став більш таким кращим і, як би кажучи, краще сприймався. Зараз наше з вами завдання – скласти два речення, які будуть продовженням розповіді про ведмедів, але щоб ми з вами не уникали повторів. Тому я зменшую наш екранчик і ми будемо з вами складати текст. Давайте подумаємо з вами, які ми речення можемо скласти про ведмедя. Що ми про нього знаємо?
Де ми можемо побачити ведмедя, ну, живу, можна так сказати, на власні очі? В лісу. Він дуже великий. Ну, чи? Де ми його можемо побачити? Ну, Рінат, якщо ми його в лісі побачимо, то ми будемо тікати. А так, щоб його не боятися, де ми його можемо побачити? Зоопарки. Зоопарки. На власні... Давайте запишемо. На власні очі Віра... Ми можемо побачити в зоопарках. На власні очі звіра ми можемо побачити в зоопарках. Сергіївна. На власні очі звіра ми можемо побачити в зоопарках. Що ми ще можемо сказати про бурого ведмедя? Що ведмеді дуже люблять їсти мед. Ну, вони є хижими тваринками, так? І рибу. І рибу вони люблять їсти, так. Ну, давайте, що ми, як ми напишемо, що, ну, давайте, на власні ми звіра можемо побачити в зоопарках. Він любить... Їсти мед. Любить рибку та мед. Ну, давайте, хай буде таке речення, згодна. А ще що ми можемо про нього сказати? Він є хижак. А де ви запам'ятали, де він живе? Хижак є в Карпатських горах. Карпатських горах, так? Що ми можемо сказати? Який він? Щоб... Великий і сильний. Отже, бурий ведмідь. Давайте закінчимо так. Бурий ведмідь. Він який? Найбільший. Найбільший. Хижак, так? Найбільший з хижаків. З хижаків Карпат. Карпат. І все. Я думаю, нічого більше не треба. Я в Польщі, я здесь теж є школа, і я в неї хожу. І ми скоро поїдемо на пікнік, і ще ми ходили в кінотеатр і в зоопарк. Хорошо, хорошо. Ведмедя бачив там чи ні? Ні, там були жирафи, дельфіни, риби. Хорошо, Максим, хорошо. Давайте вже. Скоро додому треба вертатися. Так що вже скоро Яна додому. Яна Сергіївна. Що? Я написала речення. Молодці. Оленя. Добре, хорошо, Сашенька. Я знаю, що ти написав. Добре. І этот город уже знаю, как твої 5 пальців. От умничок, молодець, хорошо. Я не знаю.
Все. А я була в Києві в зоопарку, там був медведь. Ну, добре, добре. Отже, ми з вами продовжили речення про нашого бурого ведмедя і, бачимо, старалися не повторювати слово ведмідь, ведмідь, ведмідь. Ми заміняли ці слова повторення на звіра, він та бурий ведмідь. Отже, наше завдання в цій справі виконано, будь ласка, і ми переходимо до наступного завдання. Це дописуємо швиденько. Дописуємо і дивимося на так. Діма, дописав вже чи ні? Угу. І дивимося на завданнячку вправа номер наступна. Подивилися, будь ласка, зараз відкривається у мене екранчик на весь. І що нам потрібно зробити? Ми посередині пишемо з вами вправа, нам потрібно прочитати речення і розказати, у якому весняному місяці можуть відбуватися ці події. Пишемо вправа, просто, без номеру, просто слово вправа. Написав. Подивіться, будь ласка, давайте спочатку прочитаємо наш текст. Льоша, читаємо. Дивлюся, а квіти... Квітів. Ого, безліч квіти. Квіти яскраві. Яскраві. І радісний буй. Ні, а як? Яка? А яка зелені? Навкруги свіжа і чиста. Свіжа і чиста. Зелень густа, пахуча, шелестить під ногами. Скажіть мені, будь ласка, якій порі, якому весняному місяці можуть відбуватися такі події? Що дивлюся, а квітів навколо безліч, квіти яскраві, радісні, буємні, а яка зелень навкруги свіжа і чиста, зелень густа, пахуча, шелестить під ногами? Коли можуть відбуватися? Дивлюся квітів навколо. Максим, який місяць? Ви чуєте, що я у вас запитую? Який місяць весни може бути буяти квітами зеленю навкруги? Квітень. Ну, мені здається, що це більше травень, тому що в травні вже більше розквітають квіти. Ну, квітень, травень, можливо, в травні більше ще зеленіше все стає, квіточок ще більше стає, розквітають квіточки, крім тюльпанів і інші квіточки. Добре. Зараз наше завдання. Вам потрібно записати текст, уникаючи повтору виділених слів. Але ви не будете повністю записувати текст, ми тільки випишемо ті речення, в яких є повторення. Подивилися, будь ласка, у вас ці речення виділені червоним кольором, червоним словом виділені слова повторення. Подивіться. Дивлюсь, а квітів навколо безліч. Квіти яскраві, радісні, буйні. Як ми по-іншому можемо сказати на квіти? Зелень. Зелень не може бути. А записувати вправу? Я зараз буду вас ругати, чесно. Скажіть, будь ласка, ви мене взагалі слухаєте чи ні? Я на початку, як я переключилася на цю вправу, сказала, записали вправа без номеру. Можна, будь ласка, трішечки бути уважним? Це всіх стосується. І ще раз, дивлюся, а квітів навколо безліч, квіти яскраві, радісні, буйні. У другому реченні нам потрібно прибрати повторення. Яким словом ми можемо замінити Максим квіти? Квітень. Квіти, яким словом ми можемо замінити? Квітень. Ця краса. Ця краса, а ну дивіться, ця краса, ну ці красуні, можна квіти сказати, правильно? Ці красуні яскраві, радісні, буйні, або вони яскраві, радісні, буйні. Дякую, Рінат.
Далі, наступне речення. А яка зелень навкруги свіжа і чиста? Зелень густа, пахуча, шелестить під ногами. Слово зелень, яким ми слово можемо замінити? Травень. Та при чому тут травень? Я ж не місяці кажу. Травень. Зелень по-іншому, як ми можемо сказати? Трава. Травичка густа, пахуча, шелестить під ногами. Або просто вона, зелень, вона густа, пахуча, шелестить під ногами. Зараз ваше завдання виписати ось ці два речення. Квіти, яскраві, радісні, буйні. Але замість квіти підібрати інше значення. Ми сказали, ці красуні, яскраві, радісні, буйні. Травичка густа, пахуча, шелестить під ногами. Запишіть, будь ласка, ці два речення. Або не ці красуні, або просто вони яскраві, буйні, радісні. Щоб не вписувати весь текст, ви записуєте ці два речення, в яким червоним кольором вам потрібно замінити слова. Дивлюся. Как это можно заменить? Вони. Квітень. Який квітень? Чого ви причепилися до цього квітня? Скажіть, будь ласка. Слово квіти замініть словом іншим. Ну як ми по-іншому можемо сказати на квіти? Вони яскраві, радісні, буйні. Ці красуні, Рінат уже сказав. Зелень густа, пахуча. Ми замінили слово зелень на трава, травичка густа, пахуча, шелестить під ногами. Або вона густа, пахуча, шелестить під ногами. Це якби ми повністю записували речення, то підійшло б вона, вони. А так як ми повністю речення, текст не записуємо, то замість квіти, ми ж сказали, я вже 4 рази повторила, ці красуні. Замість зелень травичка. Просто замініть оці два слова і запишіть два речення собі в зошит. Це дуже легко. Дуже легко. Будь ласка, Давид, які ти речення записав? Прочитай нам. Листо. Вони яскраві, радісні, буйні. Так. Я все. Трава густа, пахуча, шелестить під ногами. Добре, Максим, ти які речення записав, змінені? Красуні яскраві, радісні, буйні. Так. Травичка густа, пахуча, шелестить під ногами. Добре, будь ласка. Кіра, які ти речення записала? Всі красуні, яскраві, радісні, буйні. Травичка густа, пахуча, шелестить під ногами. Діма, ти які речення записав? Я все. Ти ще не записав речення? Записав. Так читай тоді. Записав. Тут два речення, ці красуні і трава. Ці красуні треба було написати яскраві, радісні, буйні,
крапочка, трава, не треба виправляти, нехай так і буде. А травичка або трава густа, пахуче шелестить під ногами. Добре. Будь ласка, і останнє завданнячко, це буде ваше домашнє завдання. Сьогодні роботи в нас небагато, нам потрібно зараз з вами, подивіться, що зробити, прочитати текст. Поміркуй, якими словами ми можемо замінити повторювальний іменник, і ваше завдання буде списати. Ми спочатку читаємо текст. Порівняно з іншими нашими рибами сом велетень. Сом – неповторний і ледачий. Ганятися за здобичу сом не любить. Сом віддає перевагу хитрощам, то вусами приманить рибу, то непомітно підкрадеться до жабки, то підкараулить каченя чи гусеня і затягне його за лапу під воду. Скажіть, який найчастіше повторювальний тут іменник? Сом. Сом. Давайте тепер спробуємо ось в оцих дужках замінити це слово, і потім, коли я скину вам відео, ви його перепишете собі в зошиток. Це буде ваше домашнє завдання. Отже, давайте подумаємо. Порівняно з іншими рибами, сом – велетень. Як ми можемо замінити слово сом? Велетень. Велетень. Господи, як ми можемо замінити у другому реченні слово сом? Неповторний і ледачий. По-іншому, на сома, як ми можемо сказати? Як англійською мовою буде він? He. А я вам вже підсказку дала. Замість сом ми можемо сказати він. Неповторний і ледачий. Ганятися за здобиччю не любить. По-іншому, як ми можемо на сома сказати в цьому реченні? Я зараз, мабуть, буду сварити уже вас. Може, ми будемо вже голову свою включати? Ну, як ми можемо замінити слово сом? Гнятися за здобичу не любить. Тут ми сказали, він неповторний ледачий. Гнятися за здобичу замість сома, як ми можемо сказати? Цей хижак, річковий мешканець. Ну, діти, ну таке враження, як будто ви перший раз на мене дивитесь, і я у вас щось запитую. Взагалі вже думати не хочете нічого. Отже, ваше домашнє завдання – цей текст списати уже з виправленими словами, без слів повторення. І коли ми прочитаємо з вами цей текст, то ми з вами зрозуміємо, що із заміненими словами він звучить краще. Сом – велетень, він неповторний і ледачий. Ганятися за здобиччю цей хижак не любить. Річковий мешканець віддає перевагу хитрощам. То саме приманить рибу, то непомітно підкрадеться до жабки, то підкараулить каченя чи гусеня і затягне його за лапу під воду. Отже, зараз ваше завдання. Ви пишете вправо. Не треба писати домашнє завдання, ви пишете просто слово вправо. І зараз я вам скидую відео, і ви переписуєте цей текстик собі в зошиток. Зрозуміло? Добре, на сьогодні це був наш останній урок. Будь ласка, будьте трішки активнішими. Я розумію, що вже всі втомилися і хочуть відпочивати.